Усім привіт! У нас сьогодні Deo Lanos, заміна задніх амортизаторів. Ось тут у нас є колпачок. Відкриваємо. Тут також колпачок. Відкриваємо. Ось така от у нас картина. І будемо відкручувати. Знизу у нас ось така от картина. Тут я вже встановив ключик. І от цей от болтик. Зараз будемо відкручувати. З цієї сторони все те ж саме. Нові амортики у нас отакі. Ось він. Ось так от виглядає. Резинки у нас ось так от. Все, там от наживили, тепер можна вставляти сюди, попадати, от все попали і тепер болтиком зажимаємо.
Як ви самі бачили, нічого важкого в заміні амортизаторів на Ланосі нема. Всім удачі, до нових відео. Нехай вас завжди служать гарно амортизатори. Пока-пока.